Ну, а далі поговоримо про наступне. Українське громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу вже цього року це може стати можливим. Відповідний законопроєкт, що запроваджує множинне громадянство, вже подав президент України. Головна мета ініціативи – надати наш паспорт всім українцям, які в періоди різних хвиль міграції виїхали з країни або вже народились за її межами. Та до тексту законопроєкту вже виникли питання, тоді як за кордоном навпаки зріс інтерес до такої ідеї. Тож, коли запровадять, як буде можливо отримати другий паспорт і чи це не суперечитиме Конституції? Давайте подивимось. Після 24 лютого 22-го Україна у фокусі світу. Про нас говорили усі – політики, зірки, бізнесмени. Слава Україні! Героям слава! Україна! Богом усе! А з першими ж перемогами на фронті стало модно шукати у собі українців. Як от голівудська зірка Міла Куніс. Акторка і сама народилася у Чернівцях. І розповідала, як її маленька донька раділа українському корінню. Вона спитала мене, а ти ж з України? Відповідаю, так. Отже, я наполовину українка. Так. І вона каже, є. І вона так пишалась. Не лише вона. Прадіда з Києва має легендарний співак Лені Кравець. Я у Києві. Я у місті, де народився мій прадід. Я вперше тут. А відомий актор Ліїв Шрайбер про своє коріння заявив уже після початку вторгнення. Він онук українця, а зараз амбасадор United24. Збирає гроші на медичну допомогу. Багато людей з мого оточення знають, що я українець. Вони дзвонили і питали, як вони можуть допомогти, задонатити. Далі більше. В іноземному політикумі теж є український слід. Українське коріння має і держсекретар США Ентоні Блінкен, і канадська урядовиця Хрістя Фріланд. Конгресмени, науковці. Скільки ж наших у світі? Нас 65 мільйонів. Тих, кого народила українська земля. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. Саме так, це 2019 рік. Ідею про множинне громадянство Володимир Зеленський вніс ще на інавгурації. А от на законодавчому рівні за це взялися наприкінці 21-го. Тоді президент подав 5 ініціатив, які мали врегулювати усі норми. Та не встигли перейти до першого читання, бо почалася повномасштабна. Через вторгнення з України вимушено виїхали до 8 мільйонів людей. За даними ООН, тепер закон про множинне громадянство став необхідністю, аби повернути наших. Я думаю, що таких людей нам не можна втрачати. І множинне громадянство частково, напевно, вирішує це питання. Символічно на День Соборності президент вніс законопроект на розгляд. Головна мета – об'єднати наших і тим самим укріпити державу. Запровадити інститут множинного громадянства і дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора. Отже, за документом, множинне громадянство пропонують узаконити. Це потребує угоди між двома державами, що установить права і статус громадянина, який матиме два паспорти. У законопроєкті прописані країни, з якими такі домовленості можливі. Серед них члени ЄС та групи семи. І лише після міжнародних домовленостей процес набуття нашого громадянства почнеться. Така особа подає декларацію про визнання себе громадянином України і для у відносинах між державою Україна і цим громадянином він вважається таким, що має громадянство України, виключно громадянство України і відповідні права. Світовий конгрес українців таку ініціативу рад вітає. Каже нам у коментарі його очільник Павло Грот. Саме він – етнічний українець, живе у Канаді, упевнений, цей закон допоможе у відбудові України. Це принципово важливо, що була повноцінна участь у політичному, економічному та громадському житті України, щоб не було два класи громадян. І тому ми вважаємо, що мільйони українців зараз перебувають за кордоном, і це величезний інтелектуальний потенціал для розбудови, відновлення
та економічної стабільності країни. Та й запит, каже, на паспорт із тризубом за кордоном є. А біпатризм, тобто подвійне громадянство, це світова практика. В Канаді є дозволено, не заборонено подвійне громадянство. Бо міністр закордонних справ Канади, який має також і французьке громадянство. При цьому громадяни мають у кожній своїй країні не лише права, а й обов'язки. Україна не виняток, але й з нюансами. Так, якщо зараз у нас в Україні усі чоловіки мобілізаційного віку зобов'язані захищати країну, то для біпатридів ця норма буде спрощена. Виконання цього обов'язку у формі мобілізації до лав Збройних сил України, він для таких громадян, які мають ще інше громадянство, він не буде ідентичним. Окрім набуття, у документі прописали й нові правила втрати громадянства. За правопорушення, якщо використали паспорт іншої держави в Україні, підробляли документи, служили Росії або вчинили особливо важкий злочин. Утім, такі норми юридично неоднозначні. Це юридична казуїстика певна і не виключено звернення до Конституційного суду. Після прийняття цього закону, ну якщо людина вчинила злочин, вона притягається до кримінальної відповідальності, вона отримує покарання. Вона ж при цьому громадянином України залишається. Забрати наш паспорт можуть, якщо людина добровільно взяла громадянство країни-агресора. І саме цю норму правники називають найбільш суперечливою, бо за майже 10 років війни неодноразово бували випадки, коли росіяни паспорти під дулом автомата роздавали. Тому нардепи ще мають установити критерії поняття «добровільно». І врешті головне, що мають визначити, а чи не суперечить законопроект головному закону країни. Адже ще у 96-му народні обранці установили, що в Україні існує єдине громадянство. Це прописано у статті 4 Конституції України. Не може бути громадянства окремих адміністративно-територіальних одиниць всередині України. І з того, що я бачив і розумію обґрунтування цього, коли приймалась Конституція, були певні питання щодо адміністративно-територіальних одиниць. А що у світі біпатризм дозволяють у 130 країнах, а понад півсотні – ні. В Європі мати два паспорти заборонено у Норвегії, Монако, Словаччині, Чорногорії, Австрії, Естонії, Нідерландах, Сан-Марино і Ліхтенштейні. Та й на отримання другого паспорту усюди свої умови. Приміром, у США, країні, куди їдуть тисячі мігрантів, громадянство видають, незважаючи, чи є інше. А от якщо американець хоче взяти інший паспорт, це заборонено. У Німеччині свій паспорт разом із німецьким можуть залишити лише жителі ЄС і Швейцарії. От в Ізраїлі громадянство видають усім євреям. Як буде в Україні, побачимо вже цьогоріч, коли законопроект пройде і перше, і друге читання. Олена Чернякова, «Ми Україна Марафон», єдині новини.